2021 рік в Україні розпочнеться з локдауну з 8 по 24 січня, включно в країні запровадять жорсткі карантинні обмеження. Відповідне рішення схвалило на засіданні кабінету міністрів 9 грудня. Зимові канікули заради безпеки вводяться для того, щоб не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити зокрема і після новорічних свят. На період локдауну буде заборонена робота кафе, барів та ресторанів. Водночас дозволена. Доставка та замовлення на винос не працюватимуть театри, кінотеатри, фітнес-клуби, спортивні зали, басейни, торговельно-розважальні центри. Тут дозволятиметься лише торгівля продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією. Заборони торкнуться роботи непродовольчих ринків, проведення будь-яких розважальних чи культурних масових заходів, відвідування усіх закладів освіти будь-якої форми власності, окрім дитячих садочків. В От жорстких карантинних обмежень працюватимуть громадський транспорт із обмеженнями помаранчевої зони, міжміське та міжнародне авто, авіа та залізничне сполучення, продуктові магазини, магазини з товарами особистої гієни та побутовою хімією, аптеки та ветаптеки, дозволена торгівля засобами зв'язку та кормом для тварин. Крім того, функціонуватимуть банки, пошти, автозаправки без зон харчування, готелі, перукарні та салони краси за умови попередні. Його запису спортивні заходи дозволено проводити, але без глядачів. Разом з тим державним та комунальним закладам доведеться перейти на дистанційний режим роботи. Крім того, уряд продовжив адаптивний карантин до 28 лютого 2021 року. До цього моменту карантин мав діяти до 31 грудня 2020 року.